Так, ну що, я перейшов майже через північний міст. Ось, я вже майже на проспекті Шухевича. Ось, і бачите, крижина. Крижина потужно рухається. Потужно рухається. І вона вже, здається, майже закінчилася. Саме цікаве, хотів зазначити, що на цій кризі були птахи. Були птахи, це видно там на першому, одному з перших відео, які я знімав ще на тій стороні мосту. Ось. І я так розумію, що вони звідсиля, як то кажуть, діранулі. Можливо, вони злякалися мосту, ну коротше, я так зрозумів, що вони вирішили, ну його нафіг, ми на таке не підписувалися. Щоб нам ще в воду ні за що не прошу плюхнутися. Тому що, ну, бачите, оця окрема крижина, це відгалуження від цієї головної крижини. Ось, отака вона. І ось оце рівне таке місце, оце якраз місце їхнього розлому. Я чесно вам скажу, зізнаюся чесно, от відверто, по чесноку, як то кажуть, я такої крижини в житті ще не бачив. Рахуючи те, що у нас тут дуже активний рух і всім, чесно кажучи, по барабану на це. Ось, але крижина дійсно ця неймовірна, вона чудова. Я дуже радий, що я сьогодні вийшов подивитися на Дніпро, і воно мені, бачите, як віддячило. Я якраз попав на цю крижину. Не знаю, можливо, завтра також буде ці крижі, ще й більші криги. Ось. Але я думаю, що ця відірвалася, і вона, до речі, натуральна, вона починає танути, мені здається, тому що я не бачив, що кінці цієї криги, а я, ну, треба подивитися буде на першому відео. Кінцівки задня частина цієї криги, здається, не була така мокра. А зараз вона, здається, починає танути. Починає танути і потроху розходитися. Ну, в принципі, я певен, до речі, хочу попередити всіх екстремалів, на отакі криги, навіть якщо там помічено якісь сліди, в жодному випадку не можна стрибати. Навіть якщо вона, бачите, дуже близько проходить біля берега, не ризикуйте. Тому що може бути і не мілко, і крижина може бути не стійка, як оця. Ось. Я, наприклад, по таким кригам ніколи в житті не буду ходити, тому що, ну, мені дороге моє життя, воно в мене одне. Чого і вам не раджу робити. Ну, це більше стосується екстремалів та рибалок, тому що дуже багато випадків, коли саме зимою рибалки просто, ну, втикають у свою проруб, ловлять рибку, а в результаті ловлять собі неприємності на свою п'яту точку. Ось. І потім спеціальним службам, у нас тут, до речі, світло вимкнулося на мосту, дуже чудово. Так от, різним ДСНСам це додаткова морока буде. Хоча вони за це отримують кошти, але, чесно кажучи, я б не радив їх кожен раз випробовувати. Ось. У них і так робота не із легких. Ось. Ну що ж, я фактично провів цю крижину. Я вам скажу, що температура дійсно підвищилася, не впала, не мінус, а плюс. І це можна спостерігати за цією крижиною. Ось. Бачите, у них там розвод по почті, як то кажуть, вийшов. Одна крижина пішла в одну сторону, а іншу розвернуло так добряче. І вона пішла в іншу сторону. Ось. І я так розумію, що, в принципі, як я і на попередньому відео казав, що, скоріш за все, що поки вона дійде до того мосту, що там далі, залізне місце для поїздів, скоріш за все, що вона якраз під ними потоне. Або вона взагалі під ним зупиниться, тому що, бачите, там прольоти дуже короткі.
Тобто там нема такого прольоту, як тут, а на цьому мосту. Я так думаю, що вона, скоріш за все, там і погибні смертю храбрих. Ну ось, як то кажуть, остатки теж сладкі. Ну що, на цьому я завершую свій екстремальний репортаж. Вже 5 хвилин не знімав. Ось. Треба вже трошки рухатися, бо реально змерз. Усім приємних вражень. Переглядайте відео. Лайкайте, підписуйтесь. Ну і пишіть, звісно, що коментарі. З вами був Іван Велес. Сьогодні 14 грудня 2018 року. Це Київ. Це Київ, це північний міст, під яким вже 2 години як проходила ця велика потужна крижина. Чудово.